Над Одещиною сили протиповітряної оборони збили всі ворожі дрони шахів 131 136 Про це повідомили оперативному командуванні Південь. Наслідок повітряного бою вночі, 10 червня, уламки одного з дронів влучили в квартиру багатоповерхівки, спричинивши займання. На місці події сталася пожежа площою 50 квадратних метрів, яку ліквідували. Оперативне командування Південь. За попередньою інформацією повідомляє про трьох загиблих, а також 10 поранених осіб. Крім того зазначається в повідомленні вибуховою хвилею. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків навколо.